Чи можна, шановні колеги, я теж хотів би повернутися до питання про діалоги суперечку. Мартін Бубер десь говорить про те, що ось він все життя досліджував діалог, але побоювався того феномена, який, власне, називається дискусією. Дискусія – це від латинського «дискусіо», тобто «ламаю», «трощу». Ось, сенс дискусії в тому, щоб спростувати точку зору опонента і довести правильність тої точки зору, яку ми захищаємо. Дискусія теж потребує культури, як було зазначено, і у нас на велику кількість культура дискусії дуже підупала. От. Але от я кажу, що, напевно, в галузі стосунки між різними культурами, релігіями, ну, діалог не можна зводити до дискусії. Ось, діалог – це і взаємозбагачення, діалогос – це поширення смислу, поширення логосу за межі якоїсь єдиної свідомості. От, подивитися на якийсь предмет так, як сам би ти ніколи на нього не подивився, без допомоги своїх співрозмовників. От. Є речі, які християни розуміють в один спосіб, мусульмани або іудеї в інший. Ось християнин на такі речі ніколи не буде дивитися так, як мусульманин або іудей. Але його власне розуміння цих речей поглибиться від того, що він знає, як на них дивляться його співрозмовники в міжконфесійному, міжкультурному діалозі. Ось, скажімо, є християнське поняття кенозис, усім відоме, а є іудейське цимцу, стиснення. І там йдеться про божественну порожнечу, в якій можливе вільне творення світу, самовизначення живих істот. Це зовсім різні концепції, але знаючи одну з них, можна краще зрозуміти глибину і сенс того, у що віриш сам. Так от, мені здається, що, по-перше, потрібна культура дискусії, а по-друге, не кожен діалог варто підносити до напруги дискусії, де сходяться різні думки, і треба руйнувати одну і конче обстоювати іншу. Можливо, просто важливий погляд на діалог, як на взаємозбагачення. От, а для цього треба, ну, прагнути зрозуміти свого опонента. От, діалог поєднує спільні цінності, але вони не завжди лежать на поверхні. Треба ще пробитися до того, а які дійсно цінності можуть з'єднати, солідаризувати мене з моїм співрозмовником. А для цього краще зрозуміти свого співрозмовника, дати йому висловитися.